Ми голосували за відміну депутатської недоторканності і в першому читанні, і готові голосувати у другому читанні. Тому що вважаємо, що це явище вже не потрібне, то якщо б воно було знято, то таких би питань вже не виникало. По-друге, можу сказати, що ми зробимо максимальну мобілізацію наших депутатів завтра в сесійній залі. Будемо голосувати за всі три постанови, тому що вважаємо, що Генеральна прокуратура, всі органи, які ми вже створили останнім часом, вони повинні гідно доказати, що те фінансування, яке виділяється, чимале фінансування, яке виділяється з державного бюджету, вони повинні врешті-решт доводити реальні справи до суду. Завтра буде надважливе голосування. Це режим спецконфіскації грошей, вкрадених режимом Януковича. Хотів би помилятися, але вбачаю, що у Верховній Раді вже створилося лобі, яке відстоює інтереси Януковича. Хочу нагадати, 1,5 мільярда доларів були заарештовані урядом Яценюка майже рік тому. Рік не спромоглися державні органи з'ясувати, як їх направити в державний бюджет. У грудні 2015 року ми їх включили в спецфонд державного бюджету, і видатки цього спецфонду повинні йти на підвищення обороноздатності нашої країни. То завтра ми побачимо, хто хоче повернути гроші Януковича в бюджет, або хто хоче повернути гроші Януковичу.